не байдуже, як Хмельницький перетворюється на місто без архітектурного стилю, де будувати можна скрізь і будь-що, тоді вам варто подивитись цей ефір. Тема на телеканалі «Поділля Центр». Мене звати Юлія Ангел, сурдопереклад Ольги Рибак. І у нас в гостях сьогодні заступник Хмельницького міського голови Андрій Капура. Пане Андрію, ну питання риторичне у нас перше. Чи є у нас проблеми в архітектурно-будівельній галузі? Проблеми, звичайно, є. І не тільки в Хмельницькому, а взагалі в Україні. І це пов'язано з тим, що починаючи з 2011 року, з моменту прийняття Верховною Радою закону про регулювання містобудівної діяльності, органи місцевого самоврядування втратили контроль над будівництвом. Цей контроль фактично здійснюється до межі виділення земельної ділянки і видачі містобудівних умов. В подальшому ці всі функції передані Державній архітектурно-будівельній інспекції. І органи місцевого самоврядування не завжди у законний спосіб можуть впливати на недобросовісних будівельників. Ну, тоді архітектурно-будівельна інспекція, ми знаємо, був мораторій на перевірки, тобто у нас було чи не півроку, здається, так? Коли на півроку, 28 грудня 2014 року було прийнято закон, відповідно якого введено мораторій на проведення перевірок, і діяв він до 1 липня 2015 року. Зараз діє мораторій продовжено, проте виключно для перевірок органами податкової інспекції. Тобто з 1 липня фактично Державна архітектурно-будівельна інспекція має право без дозволу Кабміна по відповідних зверненнях і по фактах виявлених правопорушень проводити перевірки будівництва. Тобто за цей період, в принципі, і не перевіряли, що в нашому місті набудували. А ну скажіть, будь ласка, от ви як з боку влади, які ви бачите такі кричущі у нас забудови, незаконні або проблемні забудови? Ну, як таких кричущих забудов незаконних, незаконна забудова, вона має бути визнана відповідно до рішення суду. Таких рішень суду у нас немає. Є на Проскурівській 45, це ЗАТ «Октан» будувало будинок, і там дійсно є проблеми з введенням цього будинку, житлового будинку в експлуатацію. Ось це така забудова. На інші, так би мовити, незаконні будівлі орган місцевого самоврядування реагує в такий спосіб, як відміняє містобудівні умови та обмеження. Я пропоную подивитись сюжет із останньою такою кричущою справою, із забудовою, яка б могла б відбутись по вулиці Інститутській. Пропоную нам пригадати і телеглядачам цей сюжет. Будь ласка. І парки, і дерева вирізати, там такі гарні берізки, там такі гарні, там зробити лавочки, там ж, це вже, і квіточки вон ходять, збирають в парк, і все. І скважина була така хороша, вкусна водичка була, і все повирізали. І ниньки з собаками, людей з собаками, і травлять. Щоб перевірити, чи дійсно на громадян нацькують собак, ми вирушили на територію будівництва. Псів не побачили, однак зустріли невідомих молодиків, які не побажали відрекомендуватися. Яку охоронну фірму ви представляєте? Скажіть, будь ласка. Ми? Да. Я забув, не пам'ятаю. Але ж ви охороняєте сьогодні цю ділянку? Слушай, я не можу. Ви, безплатно? Чи платно? Ну, все безплатно. Безплатно? На яких? Волонтерських засадах? Да. А за що ж вам така честь? Яка честь? А ви бачили, скільки наркоманів і алкоголіків там ходить? Що ви охороняєте зараз від наркоманів і алкоголіків? Да. Тим часом міські чиновники, які приїхали на гвалт, запевняють, усі документи на будівництво є, тому законно припинити зведення житлового будинку вони не можуть. Серед важелів впливу залишилися лише умовляння. Це прийняте, було прийняте рішення перенести. Це рішення земельної комісії, забудовника ні до чого не зобов'язані. Ми по-людськи просто просили не проводити будь-яких будівельних робіт. Ось сьогодні будуть проведені консультації з Василишем, можливо, передамо іншу земельну ділянку. Ба більше, чиновник вважає, що проблема не в деревах, а в зацікавленості окремих мешканців кварталу. Поміж новобудов причаїлися три приватних будинки. Мовляв, скандал навколо будівництва на руку власникам цих земель. Чи не здається вам, що от внаслідок цього ви спекулюєте інтересами людей, які от виходять, дорогу перекривають і таке інше,
що ви переслідуєте лише свою корисливу мету поруч земельну ділянку продати чи фірмі, діти, чи будь-кому іншому. Спростуйте це, будь ласка. Всім замовникам, які приходили, не тільки фірми діти, я відмовляв. У мене немає, і ці пропозиції вони неодноразово поступають, я всім відмовляю. І зараз підтверджую, що я не збираюся продавати. Я піду на переговори з людьми, ну, на певні компроміс. Но хочу завірити цих власників цих трьох земельних ділянок. Я буду настоятися на тому, що це, якщо це вже там відбудеться, щоб це була рекреаційна зона, і ви там ні будувати, ні реконструювати. Нічого не зможете. Тим часом з'ясувалося, що не всі мешканці цього кварталу проти скандального будівництва. Вони вважають, що краще вже побудувати дев'ятиповерхівку, аніж розводити там смітник. Хай буде будинок, хай будуть красиві прилеглі, якби парк, доріжка, хай буде. Тоді зможуть ходити всі діти. І маленькі, і дорослі, і нам буде зручно. Міські чиновники пообіцяли врахувати думки всіх сторін і знайти єдине правильне рішення. Тому вже розпочали переговори із забудовником. Про результати роботи пообіцяли повідомити пресу 3 серпня. А доки у кабінетах з'ясовували нюанси, люди розблокували дорогу. Отож, пане Андрію, поясніть, будь ласка, вже пройшов певний час, чи зважили ви на ті от потреби, незадоволення громадян, і все-таки кому буде віддана ця ділянка? Чи під парк, чи все-таки управління охорони здоров'я міському? Так, дійсно, ситуація мала місце, і в даний час от на земельній комісії передсесійній, яка відбудеться найближчим часом, буде вирішуватися питання про виділення земельної ділянки управління охорони здоров'я взамін попередньої для будівництва багатоквартирного будинку. Ну, ситуація там дійсно двояка, і деякі громадські активісти, які підбурюють людей, вони зацікавлені в тому, щоб там будівництво не стільки, щоб не продовжувалося, а щоб земельну ділянку, якою вони володіють, десь орієнтовно 20-25 соток, також передати фірмі там Діта, як мені відомо, для проведення забудови. Тобто ці факти мають місце також. Бо оскільки на цих 50 соток, яких там, які збудується будинок, на решті земельної ділянки вона вже буде нецікава для будь-якого забудовника. І коли, отримавши відмову від фірми-забудовника, от почався цей громадський конфлікт. Я зрозуміла. Дякую. І скажіть, будь ласка, однозначна позиція громадян там неоднозначна. Просто є люди, які можливо спекулюють на цих інтересах. І мають інтереси. Якісь свої інтереси. Мають свої, ну, а хто має досліджувати ці питання? У нас є департамент архітектури, містобудування і земельних ресурсів. Чим він тоді займається? Якщо він, ну, видає, мабуть, так, дозволи на будівництво чи земельну ділянку, поясніть, будь ласка, чому така ситуація, чому цей департамент не має ніякої управи? Дозволи на будівництво архітектура не видає. Архітектор в силу закону про регулювання містобудівних умов, містобудівної діяльності видає лише містобудівні умови та обмеження на земельну ділянку, яка вже знаходиться у власності чи в користуванні певної юридичної чи фізичної особи. Тобто архітектор визначає, що можна на ній, на цій земельній ділянці будувати. А хто контролює потім цей процес? Чи цей дійсно процес там будівництва контролює Державна архітектурно-будівельна інспекція, тобто яка слідкує за дотриманням під час будівництва будівельних норм та правил. А скажіть, будь ласка, тоді ця інспекція, вона, ну, хто вище за неї? Чи міська влада має якусь управу? Тобто, ну, хто крайній у таких от конфліктних ситуаціях? Архітектурно-будівельна інспекція – це є державним органом, і, відповідно, орган місцевого самоврядування на неї впливу не має. Тобто, ну, поясніть, будь ласка, міська влада не має управи на недобросовісних забудовників, вона ніяким чином, виходить, не може перевірити будівництво. А у нас ми бачимо і в рекреаційних зонах, і парк молодіжний біля пляжу хотіли забудувати, був такий факт у нас. І зараз ми бачимо, попри Бузький, вздовж Південного Бугу теж буде відбуватися якась забудова, попри те, що ми знаємо кілька років тому, що говорили, що там буде великий спортивний комплекс.
Ну, дивіться, почну з Прибузької. Там Прибузька 5/1, якщо я не помиляюсь. Там дійсно підприємство у 2013 році на аукціоні, який проводила міська рада, здобуло право оренди на земельну ділянку площею 1,8 гектара для будівництва спортивного розважального комплексу. А як так відразу, вибачте, я переб'ю, як можна було отримати дозвіл, якщо це рекреаційна зона, якщо я не помиляюсь, правильно? Це там не є рекреаційна зона. У 2013-му всі документи підтверджують, що там немає рекреаційної зони. Тобто там от можна там будувати можна на будувати. Болотах фактично, ну, правильно? Зараз будівельні можливості дозволяють це зробити. Тоді, якщо ми вже зачепили... І це рахується землі житлової і громадської забудови. То що там має вирости? Ну, можливо, ви знаєте. Згідно умов конкурсу, там має бути спортивно-оздоровчий комплекс. Ну, так як це є землі житлової і громадської забудови, можливо, там і будуть житлова забудова також. Ну, обов'язковою умовою має бути побудований спортивно-оздоровчий комплекс. Він буде приватної власності чи все-таки буде належати місту? Це буде приватної власності, але можливо, як буде на той досягнуто згоди між забудовником, можливо, це передасться місту, на баланс міста. Угу. Ще невідомо. Тоді, скажіть, будь ласка, от люди теж говорили, що краще у таких от місцях, де, в принципі, і парку не було, а такий був свій маленький смітник і такі от стихійні насадження, щоб забудовник привів цю територію в порядок і зробив там якийсь мінімальний парк, облагородив цю територію. Я не бачила, наприклад, як Хмельничанка, у нас таких забудов, де б забудовник і збудував висотку і ще привів в порядок територію. Назвіть, будь ласка, чи є у нас такі факти? Ні, звичайно, де забудовники добросовісно виконують свої зобов'язання. Це от Назарічанський. Ну, особисто мені подобається, як збудував набережний квартал. Там і прибудинкова територія, і місце для паркування транспортних засобів є. Там, на мою думку, все виконано бездоганно. І дитячі майданчики. І таких фактів, де би інші забудовники не дотримувалися таких умов при будівництві, їх мало, повірте, більше слухів, чому вона насправді. Скажіть, будь ласка, якщо я не помиляюся, саме там, можливо, буде басейн, так, великий басейн, який має бути комунальної власності, перейти на баланс це міста. Це замовником виступала міська рада ще в 2012 році, і підприємство має його передати на баланс міста. Зараз з цього приводу ведуться перемовини і вивчаються відповідні документи. А місто буде платити за цей басейн? Поясніть, будь ласка, оцю схему. Ні, місто не буде платити, оскільки це була умова виділення земельної ділянки у 2012 році. Просто зараз вирішується питання, щоб забудовник довів, виконав всі роботи по облаштуванню басейну, так як це передбачено відповідними будівельними нормами і правилами. Тобто ми можемо анонсувати, що через рік, я думаю, можливо, скоріше, менше? Місяця за два рада прийме рішення про прийняття цього басейну на баланс і передачу його управлінню освіти для подальшої експлуатації. Дякую за відповідь. Ну, у нас все так добре в ефірі. Я пропоную ще переглянути сюжет, де громадська організація «Рада Майдану» висловлювала своє незадоволення у сфері будівництва. Пропоную подивитися, потім поговоримо. Непокоїла представників Ради Майдану не лише ситуація, що відбувається навколо забудови на Інститутській 6/4, а й будівництва, які ведуться за адресами Прибузька 5/1, Примакова 1/1, Паркова 2. Привернула увагу й ситуація, що сталася навколо зведення новобудови на вулиці Нижня Берегова 2/4Б. Земельна ділянка, вона була надана під незавершеним будівництво бази відпочинку та літнього торгівельного майданчику. Я буду так мобільно вам показувати. Карта, звідки я взяла витяг, і карта нам говорить те, що ця земельна ділянка призначена для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних і туристичних цілей. Однак, на дану ділянку був наданий договір оренди, і цільове призначення ділянки було зазначене, що це землі водного фонду. Однак, коли я почитавши містобудівні умови, які підписав архітектор, чомусь цільове призначення там вказує,
вирішується, чи ця земля житлової та громадської забудови. Окрім того, що забудовник будуватиме не те, що вказано у документах, він ще й порушує законодавчі норми, запевняють представники Ради Майдану. Бо приміщення будуть розміщені ближче, як за 100 метрів від річки, що заборонено законом. Подібних порушень у місті безліч, кажуть активісти. Втім, головний архітектор Хмельницького Віктор Дунаєвський переконує, що всі забудови законні. А ось заступник міського голови Андрій Капура каже, що місцева влада ніяк не може вплинути на забудовників, навіть і тоді, коли йдеться про очевидні порушення. З моменту прийняття закону про регулювання містобудівної діяльності органи місцевого самоврядування і виконком, і архітектура втратили контроль над здійсненням будівництва. Цей орган, ці обов'язки, повноваження покладені на державну архітектурну будівельну інспекцію. Місія органу місцевого самоврядування закінчується на виділенні земельної ділянки в оренду або передачі у власність для будівництва. Консенсусу між місцевою владою і Радою Майдану досягнуто не було. Наразі останні пропонують створити містобудівний кадастр. Активісти переконані, що тоді контроль за виділенням землі та, відповідно, забудовою стане простішим. І наголошують, якщо представники влади найближчим часом не наведуть порядок із забудовою у місті, хмельничани готові діяти активніше. Йдеться навіть про майдан місцевого значення. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію. Прокоментувати? Хочу дещо повідомити, що з 1 вересня вже 2015 року до органу місцевого самоврядування все ж таки повертаються функції за контролем за будівництвом. Це відбувається в зв'язку з тим, що 9 квітня 2015 року Верховна Рада прийняла закон, відповідно якого було внесено зміни в деякі законодавчі акти з питань будівництва. І ті функції, які були до 2011 року, а саме видача дозвільних документів для будівництва, прийняття об'єктів в експлуатації, все ж таки повертаються до органу місцевого самоврядування. З цього приводу на наступній сесії Хмельницької міської ради буде прийнято рішення про створення відповідного управління саме при міській раді і набору туди відповідних фахівців. Це має бути одна із умов, що має бути будівельна освіта і досвід роботи, щоб здійснювати фактично ті ж самі повноваження, ті ж самі контрольні функції, які здійснює, починаючи 2011 року, архітектурно-будівельна інспекція. Це не говорить про те, що архітектурна будівельна інспекція зупинить своє існування, проте вони будуть здійснювати контроль у сфері будівництва за об'єктами такими складної категорії, це 4 і 5, це об'єкти підвищеної небезпеки. От. Тобто, з 1 вересня розв'яжуться руки у міської влади і ви почнете щось робити. Фактично буде надана можливість вже у належній формі, у належний спосіб здійснювати контроль за будівництвом. Відповідно до того, що і тих питань, які піднімалися на Раді Майдана, дійсно декілька об'єктів, на які зверталися увагу активістами, будуються з порушеннями. І міська рада як відреагувала? Були складені відповідними фахівцями акти обстежень. Проінформовано архітектурно-будівельну інспекцію, щоб вони в силу статті 41 закону про регулювання містобудівної діяльності зупинили будівництво і здійснили певні фінансові санкції до забудовників. Наразі мені невідомо, чи на сьогоднішній момент, чи ці дії архітектурно-будівельної інспекції вчинені. І повторюю, на даний час ми не можемо підміняти собою архітектурно-будівельну інспекцію. Тобто у вас поки що немає таких повноважень? Саме тому міська влада не може так реагувати. А з 1 вересня... Як реагували до таких кричащих порушень під час проведення будівництва, то виконавчий комітет відміняв містобудівні умови та обмеження, які видавалися архітектором. Так як він є посадовою особою в структурі виконавчого комітету, в силу статті 52 закону про місцеве самоврядування, відповідно якої виконавчий комітет має право відміняти незаконні акти, рішення нижчестоящих посадових осіб,
ми от таким, в такий спосіб реагували. Відповідно, але не віриться, що з 1 вересня, наприклад, ми не побачимо торгово-розважального комплексу «Квартал», який будується у центрі міста, і там, ну, ми знаємо скандал із парковкою, те, що поки що там немає місця для парковки, і фактично там будуть постійно затори, машини, які будуть під'їжджати до цього торгівельного центру, не будуть мати де припаркуватись. Ну, тобто, яким чином, чи можливо будуть зноситись ці споруди? Якось не віриться в те, що вже споруда збудована, а з 1 вересня от міська влада прийде, скаже, ви незаконно це збудували, зносіть. Яким чином це буде відбуватися? Я думаю, на цьому об'єкті по Кам'янецькій 17, там існує технічна можливість все ж таки передбачити місця для паркування і також і безперешкодного проходу пішохідних зон. Виконавчий комітет виправив цю ситуацію, скасувавши містобудівні умови і обмеження, які видав архітектор на цей об'єкт, і там це не було передбачено. Тобто зараз забудовник усуне ці недоліки і нічого, ніяких особливих перешкод в здійсненні добудови цього об'єкта не буде. Просто привести містобудівну документацію в порядок і вчинити ті дії, на які вказано в рішенні виконавчого комітету. А це стосовно і паркувальних місць, і проходу для пішоходів. Тобто все-таки ви якось відреагували, звичайно, і ситуація змінилася. Звичайно. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, от в міські, серед міських депутатів є кілька людей, які і займаються будівництвом. Так, і той самий квартал, прізвище не один раз звучало Кольгофер і Скочеляс, який пропонував забудувати парк молодіжний біля пляжу. Ну, яким чином ви боретесь із такими депутатами, які самі ж порушують закон? Ну, з огляду на установчі документи, там я не бачив прізвища ні Кальгофер, ні Скачеляс по Кам'янецькій 17. Там фірма «Пектораль», приватне підприємство «Пектораль» отримувало дозвіл, містобудівні умови та обмеження, яке перетворилося в житлово-будівельний кооператив подальшому. Ну, чи на базі цього підприємства сформовано. Тобто таких прізвищ депутатів там... Тобто серед міських депутатів немає це таких? Це лише чутки, що вони, можливо, мають якесь відношення до цього. Тобто немає депутатів, які лобіюють, можливо, свої інтереси і хочуть відхопити якісь ласи і шматок? Саме в цьому об'єкті, я думаю, що їх там немає. Я зрозуміла, дякую. І ми ще маємо, до речі, картинку, щоб люди зрозуміли, про що йдеться. І по вулиці Кам'янецькій, де буде будуватись, де вже будується торгово-розважальний центр «Квартал». Прошу нагадати, а то ми проговорили, можливо, люди не знають, про що мова. Ось так він має виглядати. І саме отут була скандальна історія із тим, що парковок не передбачено. Тепер щось вони мають змінити, так, і, можливо, парковки все-таки будуть. Я дякую режисера. Скажіть, будь ласка, от ще ми маємо таку історію, коли біля Селістри по проспекті Миру ми бачимо красиву церкву, і вона вся обросла торгівельними центрами в один поверх. Як так сталося? Там би хотілося бачити якусь там площу, як Софіївська в Києві, наприклад. Справа в тому, що там також земельна ділянка свого часу була передана в оренду юридичній особі для проведення будівництва торгово-офісних приміщень. І, як мені відомо, було погодження від настоятеля церкви щодо проведення там будівництва біля церкви. Тобто всі документи, які надавали право будівельнику проводити там будівельні роботи, відповідали нормам закону. І даний об'єкт безперешкодно прийнято було в експлуатацію. Це ще відбулося, якщо я не помиляюся, роки два назад. Ага, тобто, в принципі, як Святий Отець погодив, що його церкву перекриють торгово-розважальним центром. Даний документ у матеріалах справи є. Я зрозуміла, ясно. Скажіть, будь ласка, таке, ну, глобально, що заважає міській владі зараз те, що вона не має управи на незаконних забудовників, на такі от проблемні ситуації? Повторюю, що це все на законодавчому рівні. От з моменту прийняття от закону про регулювання містобудівної діяльності в 2011 році, це фактично міська рада, органи місцевого самоврядування, не тільки в Хмельницькому, по всій Україні, втратили контроль над будівництвом в місті.
Оце заважає. Якщо з березня місяця, при умові, що вони відтермінують введення дію цього закону, ці повноваження повернуться назад до органу місцевого самоврядування. І будемо надіятися, що наше місто все-таки стане, ну, якийсь буде один архітектурний стиль. Чи на це зважає, до речі, міська влада, щоб якийсь був хоча б стиль, там, де старе місто в центрі, там не мають вирости якісь висотки? Звичайно, це зважається і архітектором, і враховується під час видачі містобудівних умов та обмежень. Я зрозуміла. Дякую вам за ефір. І на цьому ми маємо прощатись з вами. До наступної зустрічі. Будемо надіятися, що з 1 вересня руки у міської влади вже будуть розв'язані і вирішаться всі проблеми із проблемними забудовами у місті. На все добре.